Іванківська громада найбільша є за площею по всій Україні і найбільша в Київській області, звичайно. 81 населений пункт налічує. Найбільші руйнування проходять ось Варівськ, Олізарівка, Жміївка, Сидоровичі з усіма меншими селами. Далі частково йде Тармахівка, частково йде Розважів, Кропивня, Захарівка села майже немає, Олива частково, Кірове 50/50, Слобода Кухарська 50/50, Кухарі 80% населеного пункту немає, зруйнований, Заруддя 50/50, Підгайне залишилось одна будівля і один магазин, немає взагалі села. Тетерівське 50/50. Якщо брати Іванків, то вулиця 8 березня повністю знищена і до 30 будівель, куди попадали снаряди. Якщо брати село Сукачі, то тут по центральній вулиці Шевченка буде до 20 будинків і у Ладижичах буде десь 35-40 будинків. Зараз ми обліковуємо це все. Потім із понеділка має виїхати група фахівців-експертів, тому що ми своїх таких не маємо. Хто складе акти на відшкодування і, звичайно, все це оцінить, скільки це буде в коштах. Всі інші села, десь частково є порушення, але є вони скрізь абсолютно по всій громаді. 81 населений пункт, можете розуміти. Але ця сторона, яку я показала вам на карті, найбільш потерпіла від руйнації ворожих снарядів, ворожих обстрілів. У цьому селі є всі види зброї, яку використовував окупант. Тут зараз на цій території працюють сапери. Починали ми з менших руйнувань і прийшли до більших, тому тут щодня будуть виїжджати сапери. Там є, що робити і на дорозі, і в полі, і в приватних будинках, і в дворах, і в квартирах скрізь. Найбільше руйнувалися ці населені пункти під час відходу чи, власне, під час окупації? І під час окупації, і під час відходу. Тоді перемістимося Будь на ласка. стіль. Найбільш показові злочини вчинили російські окупанти, перебуваючи саме в Іванківську? Найбільш показовими злочинами були тоді, коли їхали цивільні особи і коли наближалися до їхніх блокпостів, без попередження люди розстрілювались з будь-якої зброї, яка тільки в них була. І коли люди потрапляли на перехрестя, на Розважівське перехрестя або на перехрестя, де село Запрудка, то, звичайно, там весь час, починаючи від Дитяток і Іванковом об'їзною, йшли колони. І напроти колони до 500 метрів ніхто не давав можливості навіть наблизитися, зразу розстрілювались машини. Неважливо, чи це на велосипеді хтось їхав, чи це їхав в машині, але це були реальні зразу фіксовані смерті. Чи є випадки повідомлень до СБУ щодо місцевих зрадників, колаборантів? Є, звичайно. Яка їх кількість, якщо можете сказати? Кількість я вам сказати не можу, цим займаються відповідні служби, але всі старости, всі громадяни громади надали цю інформацію і зараз її відпрацьовують відповідні служби. Наразі досі триває пошук тіл вбитих цивільних мешканців українських військових? Ні. Вже пошук тіл закінчився? Пошук тіл закінчився. Є люди, які безвісти пропали, і є люди, які знаходяться в полоні. На рахунок жертв, скільки вбитих і закатованих жителів Іванкові та загалом по Рівному? Рахунок жертв ми зараз ще підсумовуємо, але в цілому це буде близько 50. Великий янголохоронець ще є над цією громадою, над цим 81 населеним пунктом. Тому що при таких руйнаціях мати таку кількість жертв, ви ж розумієте. А яка кількість населення виїхала в самому Іванкову і скільки повернулося станом на зараз? Із самого Іванкова з 24 числа ніхто не встиг виїхати. Сюди ще приїжджали люди з Києва, вони розуміли, де що відбувається і як це буде. Але 24 числа, після того, як пролетіли літаки, через 2-3 години вже окружною нашою йшла техніка з Дитяток із зони відчудження, ворожа техніка, яка йшла цілодобово. Тому... А вже потім, під час окупації, чи відбувалися якісь евакуаційні коридори? Ні, ніяких евакуаційних коридорів не було і бути не могло. Ми були в повній окупації. Ви теж тут були, так? Да? Так, з 24 числа і по сьогоднішній день. А до вас там не приходили нічого там з вами? Ви свідомо вирішили не евакуюватися? Неможливо було. Неможливо було виїхати і з 24 по 6 число поки не шукали старосту, і поки не шукали заступників, і поки не шукали
учасників АТО було безпечно. Можна було пройти і на хлібзавод, і на магазини, і все це було запущено. Дякую дуже хлібзаводу, який працював, дякую лікарні, яка працювала весь час, екстреній службі, яка весь час працювала, магазини, приватні підприємці, яких просили, вони відкривали на 2-3 години магазини і на 2-3 години аптеки. Все це працювало. І 6 числа були моменти, які, мабуть, не маю права на говорити у вас. Виріжете, якщо, але гарно ми спрацювали, це можете не знімати і не записувати. І коли ми подавали, де йде ворожа техніка,